Зміни до виборчого законодавства і ще одна з вимог мітингувальників, які стоять зараз під стінами парламенту. Хоча акція вже не така велелюдна, як кілька тижнів тому. Там працює наша знімальна група. Маємо змогу поспілкуватися з Данілом Снісаром. Даніле, розкажи, що зараз відбувається, чи багато мітингувальників? Вітаю, Олю. Новий пленарний тиждень і чергова спроба активістів зібрати під стінами парламенту масштабну акцію протесту. Попри активну агітацію та заклики до людей прийти на площу Конституції, потрібно сказати, що людей дещо менше, ніж кілька тижнів тому. За приблизними підрахунками правоохоронців, близько 1,5-2 тисяч. Вимоги у них незмінні. Вони все ж таки чекають, що парламентарі ухвалять зміни до виборчого законодавства. Також їх не задовольняє те, що депутати і досі з депутатською недоторканністю. І також вимагають внесення законопроекту про створення антикорупційного суду. Ось що розповідають активісти. Ми за те, щоб зняти недоторканність депутатів, по-перше, потім антикорупційний суд прибрати і зробити прозорі вибори, щоб вони були дійсно прозорі, а не такі, як вони зараз, куплені. Поки не будуть вимоги, ті, що требує народ, виконаться ці вимоги, тоді наметове містечко прибереться. Наметове містечко продовжує функціонувати на вулиці Грушевського, тобто вулиця для проїзду перекрита і досі. Як довго триватиме ця безстрокова наразі акція на вулиці Грушевського, активісти нам сказати не змогли, бо самі ще не вирішили і тільки починають будувати собі плани на майбутнє. Але зрозуміло, що у найближчі кілька днів наметове містечко не зникне. Тут продовжують чергувати та охороняти це наметове містечко та парламент по периметру правоохоронці. Їх тут не так багато, не настільки багато, як 3 тижні тому. І кожного, хто хоче потрапити на площу Конституції, поліцейські ретельно перевіряють. Наразі така інформація. Слідкуємо за ситуацією і подробиці повідомимо в наступних випусках. Студія. Дякую. Даніл Снісар з-під стін Верховної Ради. Там триває мітинг.